30 червня, місто Нікополь. О 14-й годині серією пострілів убито чоловіка. Це сталося поряд із розважальним закладом на вулиці Набережній. Звістка про цей зухвалий злочин породила плітки і налякала городян. Вернулись, мабуть, назад всі 90-ті. А ви знаєте, кого вбили? Ну, сказали, вроді, якогось авторитету нашого бандитського. За інформацією слідства, за мить до вбивства чоловік на власному «Лексусі» приїхав до розважального закладу. Тільки-но вийшов з салону чорного позашляховика, як до нього під'їхав блакитний ВАЗ. У ньому були двоє незнайомців. Один із них произвел несколько выстрелов с автомата Калашникова, которые попали в грудь бизнесмена. Висадивши в бік жертви майже три десятки куль, кілери хутко зникли. Преступники скрились на автомобілі УАЗ-2101. Машину буквально в кілометрі бросили, пытались поджечь. Спроба знищити транспортний засіб, в якому полишили й автомата, для зухвальців виявилася невдалою. Паліїв наполохали випадкові свідки. Увиділа, що якийсь парень вискочив з машини і удирав, і машина загорілася. Господаря напівзгорілої копійки знайшли швидко. Втім, його причетність до розстрілу під сумнівом. Владелець автомобіля встановлений, його причастність до вчинення преступлення поки що не определена, учитывая, що автомобіль, можливо, був проданий або переданий другим лицам. Нині за допомогою свідків у міліції намагаються скласти фотороботи кілерів і встановити мотиви вбивства. Це і бізнес, і сімейні відносини, і можливі конфлікти, тобто, як завжди, великий круг версій. Ім'я вбитого оприлюднюють правоохоронці. Ним виявився відомий у місті бізнесмен з багатим минулим. Возле кафе «Якорь» був убит совладелець цього заведення, Стратегупола Федор Михайлович. Федір Михайлович Стратегупола у вузьких колах був відомий на прізвисько Крот. 1959 року народження, мешканець міста Нікополя, раніше засуджений. Від початку 2000-х займався бізнесом. Був співвласником готелю «Афіни» та кафе «Якір». До сфери його інтересів місцева преса приписує торгівлю сурогатним алкоголем, пункти прийому брухту, побори з бізнесменів і чорну касу Первомайського ринку міста Нікополя. Але разом із тим є й інші думки. На сторінці в соціальній мережі під повідомленням про загибель Стратегупола пишуть, що він займався благодійництвом, допомагав армії та боровся з наркоторгівлею. Надіюсь, це все враньом окажеться. Царство небесне, очень жаль, що убивають хороших людей. Убивали б нікопольських наркобаронів, і жалко б не було. Був хорошим і успішним чоловіком, пусть земля йому буде пухом. Леонід Котляр, В'ячеслав Брагинський, Геннадій Аксельрот. Ось неповний перелік відомих бізнесменів, які загинули від рук кілерів. Віднині в цьому списку і Федір Стратегупола. За останні 10 років жодне з гучних замовних убивств, у тому числі і розстріл колишнього керівника обласного обозу Едуарда Шевченка, не розкрито. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.